дозволяють погодні умови, дорожні служби забезпечують проїзд на автошляхах області, ліквідовуючи ямковість, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Так, днями роботи проводили в межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення С-07-07-12 Київ-Чоп, Іванівці Щасливе. Покращували проїзд і відновлювали дорожнє полотно, застосовуючи струменевий метод, а також здійснили ямковий ремонт шляхом влаштування локальних карт. Працювали у селах Іванівці, Череївці та Лохово на Мукачівщині. За сприятливих умов роботи на цьому автошляху продовжаться, анонсує Мирослав Білецький.